22 червня у Золочівському замку відбулося відкриття виставки японського мистецтва. Окрім виставки, відвідувачі замку мали нагоду спостерігати майстер-клас з одягання кімоно та чайну церемонію. Ми присвятили її нашому першому, нехай не скромному, але ювілею. Десятиріччя утворення і відкриття музею східних цивілізацій в Китайському палаці Золочівського замку. Ми сьогодні дуже раді вітати всіх тих, хто починав з нами цю реставрацію і пам'ятає цей палацик у руїні. Ми сьогодні дуже раді вітати наших шановних гостей зі Львова, а також вдячні всім тим, хто сьогодні прийшов нам допомогти. Повірте, що сьогоднішня ваша присутність – це є найбільша нагорода за нашу працю. Знаєте, так якось швидко, коли не той час, здавалося, десь недавно буквально було відкриття палацу східного мистецтва. Ви, можливо, були присутні при тому, пам'ятаєте, і виступ Бориса Григоровича, він був таким довгим і дуже цікавим. Виступи реставраторів, виступи працівників. Звичайно, що все це не могло би відбутися без колективу, який тут працює.
Йому би було дуже важко, він би не зміг цього всього подолати, зробити. І той колектив, який був настільки відданий, настільки вони стали учнями його, що тепер фактично я відчуваю, от уже 2 роки, як я на тій посаді, я бачу, що абсолютно тут не потрібен якийсь нагляд, тут не потрібно, можливо, тільки допомога, яку ми можемо надати, але все абсолютно вони, Золочів справляється з тою колосальною, з тою важкою на наш час роботою, яку вони проводять. Звичайно, що основу експозиції Китайського палацику – це були твори з Львівської галереї мистецтв. Колись був невеличкий зал галереї мистецтв, східного мистецтва. Потім Борис Григорович його ліквідував, і коли він вирішив відродити цей палац, він привіз сюди ті твори. Але дуже важливо, що колектив, який був тут почав працювати, особливо Тетяна Олєнікова, яка очолила це все, що у колектива з'явилося дуже багато друзів. Друзі, які приїжджали зі Сходу, які з Європи приїжджали, які почали дарувати ще речі, які поповнюють постійно експозицію музею. Я від імені дирекції, від імені вдячна дуже і вам, Тетяна, і вам, пані Надя, за те, що ви так прекрасно це все і науково вивчаєте, і практично втілюєте, показуєте все. Вони справді господарі. Відзначити також колектив Східного палацу. Бо, направду люди сміялися, та який там китайський палац у Золочеві, а це треба було так методично вносити в людську свідомість, що це китайський палац. Працювати над тими тонкощами східного мистецтва, аби це все доносити до людей, аби почути оце знаменитий китайський палац. Золочів.net